Скажіть, будь ласка, а хто веде вже групи? Можете підняти руку? Ви ведете групу. От ви ведете групу. Ага. Чудово. От, брате, вас можна сюди запросити? Так. Так. Ви, будь ласка. Ті, хто будуть тут, то їм по-особливому буде не скучно. О, у нас ще повна комплектація. Чудово. Ми на початку... А хто із вас веде групу? Ведуть групу. Ага, чудово, чудово. У нас є два примірника. Один для керівника малої групи, для лідера малої групи і один для учня, для студентський такий робочий зошит. І якщо подивитися, ми будемо паралельно рухатися і по тому, і по тому. І з самого початку, от якщо ви зауважили, в керівництві для проведення групи, самим першим пунктом, скрізь пам'ятаєте, що є? Минуле. Що? Минуле. Скласти ціль, так? Вірю. Правильна ідея. Точно правильна ідея. Тут вони є написані, от перша сторіночка керівництва, написано «Домашня підготовка керівника». Домашня підготовка керівника і пункт номер один, там написано «Молитися». Молитися. Друзі, я хотів би, щоб ми зараз могли помолитися. Знаєте, про що помолитися? Я хотів би звернутися до всіх, щоб ми могли помолитися. Але за що саме? Ми говоримо про те, що наша країна, вона... От якщо говорить про фінансові принципи, я пригадую історію, яка пов'язана з Руандою. Країна, хто знає, де вона знаходиться? В Африці. І в 90-х роках, 94-й, якщо не помиляюся, там був такий момент, що було геноцид, коли два народи, які є в тій країні, вони от один винищував іншого. І було дуже велике, от уявіть собі, сусід сусіда вбив через певні якісь там політичні от такі настрої, ворожі настрої. І що цікаво, що люди ходили з цим, от в серці було велике обурення, непрощення, уявіть собі, рідних людей вбили. В серці було, люди не знали, як жити, от безвихідь, серце крушилося пополам. І що цікаво, що на рівні тієї країни було прийнято рішення, щоб долучити пасторів до відновлення країни, до того, що Євангелія прийшло в кожен населений пункт, до кожної людини. І після цього ось люди отримали прощення, люди отримали свободу від образ, люди отримали свободу від того, щоб жити і рухатися правильно. І там є цікаве відео в інтернеті, його можна переглянути, таке описує. І що цікаво, що там навіть є такі картини зображені, коли одні люди, даруйте, ворог, вбивця, разом обідає з тими людьми, родичів яких вбили. І прийшло примирення, прийшла свобода внутрішня. Хто її дав? Бог дав. Ми зараз говоримо про фінансову свободу. Виникає запитання, хто буде ширити принципи Слова Божого? Хто має їх ширити? Скажіть, хто? Для того ми зустрічаємось тут, на цьому місці. І зараз хотілося, щоб ми помолилися. Помолилися за нас, як за тих, хто може ширити ці ідеї. Як ті, хто. Якщо я вже веду групу, помолитися за членів моєї групи. Розумієте? Там є люди, які, можливо, мають якісь певні фінансові моменти, або за вміння донести, за проведення. Хто ще не має ось такого, можливо, треба 3-5 людини. Помолитися, Боже, дай мені ось таких людей, з якими я міг би ділитися цими принципами. Добре? Тому давайте ми піднімемось, станемо по двоє і ми помолимось. Якщо я маю групу, я молюся за своїх людей. Якщо в мене немає групи, я молюся, Боже, дай мені таких людей, з якими я міг би цим ділитися. Тому станемо по двоє і помолимось.
можна сідати. Давайте ми познайомимося. І наше знайомство буде проходити наступним чином. Назвіть, будь ласка, своє ім'я. І в нас є хороша порада така в цьому сьомому занятті. І хотілося таке запитання. Скажіть, як ваше фінансове життя? От кажуть, чули такий вислів, як твоє життя? А ми конкретизуємо. Розкажи, як твоє фінансове життя? Ми не кажемо, скажи, скільки в тебе гривні в гаманці. Не про це мова йде. Як ви зараз живете? У вас все добре, ви зводите кінці з кінцями, у вас чудово. А можливо, навпаки, вам зараз важко, складно. От ім'я і декілька слів. Мене звуть Сергій. І я дякую Богові, що на самом ділі, коли ти стаєш послушним Богові, то Бог втручається в життя і зараз, в даний момент, дисциплінує по відношенню фінансів. І я дякую, дисциплінує по відношенню фінансів. І я дякую Богові, що на самом ділі Бог проявляється. І тому ми зараз з дружиною в такому піднесеному, будемо говорити, Бог благословляє фінансово. Добре, добре, дякую. Дякую, Сергію. Мене звуть Світлана, я з міста Кам'янського. Я также благодарна Богу, что Он учит быть довольной тем, что я имею. И благодаря этому курсу, конечно, учишься противостоять и кредитам. Мне как никогда сейчас звонят с банка, предлагают то 50, то 70 тысяч, берите любую сумму. Я говорю, что я отказываюсь, я хочу... Какие щедрые, правда? Роздают. Я хочу научиться жить без кредитов. Так что слава Господу за то, что Он являет нам милость и учит быть благодарным за то, что мы имеем. Кров, одежду и питание. Слава за все. Дякуем, Светлана. Меня зовут Владимир, тоже я член церкви города Каменского вместе со Светланой. И скажу так, еще неделю тому назад я не мог даже представить за это великое чудо, которое Бог сотворил сегодня, что я здесь нахожусь на этом важном семинаре для каждого из нас и для меня лично. Почему? Поясню. Я сейчас нахожусь в этапе очень серьезной финансовой несвободы, с очень серьезными долгами, кредитами и так далее. То есть сердце сокрушается, понимаю, что это влияние греха в моей жизни, что я в свое время поддался на это все. Но уже путь исцеления начался, в том числе, особенно через мое нахождение здесь. Я вижу в этом благодеющую Божью руку, что Он не оставляет нас, Он видит желание сердца не только иметь финансовую свободу, а служить Ему на всякое время, на всяком месте. Аминь. Угу. Дякую, Володимир, дякую. Меня зовут Александр, Харьков. Когда ну, в двух общинах, в двух церквях я преподаю уроки, а в третьей начинаю вот группу. Вы миссионер такой. Да. Чудово. И знаете, когда начал, просто вроде принципы понятные, но начал преподавать, и Господь, чувствую, вот эта работа, которую работаю, она забирает и время, и силы, и немножко от служения. И когда я просто начал молиться, Бог поставил препятствие. Не с моей стороны. Я говорю, надо оставить эту работу. И не оставляю. Начальник так раз ограничивает все. Ну, как-то не сказано о том, что проблемы появились в семье. А потом в общине начали молиться, начали изучать, начали практиковать. В духовном мире произошло нечто. У нас выкупали дом для строительства метрополитена, и мы молились о том, чтобы Господь благословил как-то финансами. И получилось так, что Господь настолько благословил финансами, что можно купить новый лучший дом, можно купить микроавтобус для общины, и можно купить отдельный дом для переселенцев, которые несколько лет жили вместе в нашем молитвенном доме. То есть такой, знаете, шквал благословений. Причем, ну, как бы не предполагали. Сначала огласили одну сумму, а потом предложили нам в два раза больше. То есть как-то так. Слава Богу. За Божью щедрость. Неожиданность. Dear brothers and sisters, Jesus needs your help. Любі брати і сестри, Ісусу треба ваша допомога. Many of our brothers and sisters are in financial bondage. Багато наших братів і сестер переживають фінансове рабство. They need your help. І їм потрібна ваша допомога. I ask you, і я вас прошу, я вас умоляю. Write down the testimony. Пишіть оці свідчення. Пишіть свідчення цих людей.
Записуйте і вдома розповідайте. Розповідайте на групах. Розповідайте в церкві. Хай ці свідчення цих людей, хай вони не будуть витрачені марно. Меня зовут Татьяна, город Львов. Я хочу засвидетельствовать, ну, как бы финансово, мы многие вещи, вот супруг мой свидетельствовал, многие вещи мы знали из других источников, а здесь мне нравится, что мы получаем системное знание. И самое главное, что мы можем, вот как раз сейчас об этом и речь, что мы можем это системное знание понести другим людям, и мы сейчас радуемся, что мы можем приобрести этот опыт здесь, и мы начали муж-группу, я-группу, и сейчас формируется третья группа. В моей группе уже есть люди из других церков, и даже один брат пригласил своего знакомого еще, вот он должен прийти, присоединиться, то есть вот для меня, например, это цель как раз вот ширить эту учебу. И я так надеюсь, что когда мы пройдем этот курс, чтобы мы сами знали про что и как тут будет, чтобы потом эти свидетельства могли доносить. Уже есть у меня, например, на сердце и в планах. Я очень общительная по церквям, чтобы приглашать из других церков. Но начинаем с себя всегда, как в себя и в учение, а потом шире дальше, плодиться, размножаться. Я больше так. Добрый, дякуємо, Тетяна. Меня зовут Федор, я из Каменского тоже. И мы сейчас, у меня жена и маленький ребенок, и мы находимся в самом начале пути жизненного, так сказать. Вот, поэтому и группы мы еще никакой не завели, потому что здесь первый раз. Вот, поэтому есть возможность еще научиться и не делать ошибок в жизни. Є вже одна студентка для групи. Це дружина. Да, да, і це сама мінімальна базова, тому що навіть в цьому занятті говорилося, і, думаю, в попередніх згадувалось, що найбільше, в чому переживають труднощі сімейні пари, на якому підґрунті, коли різний погляд на фінансове життя. На фінансове життя з тими питаннями. Дуже дякую, що ми могли про це поспілкуватися. І є така можливість, у нас будемо зараз от спілкуватися разом. Мене звати Юрій. Для нашої церкви, саме в плані фінансової суботи, таким було особливим благословенням, що в цього року, влітку, ми тему взяли на табір «Фінансова свобода». І ми цілий тиждень вивчали цю тему. І одна із таких, одних із рішень, яких прийняла, зокрема, наша сім'я, це те, що ми вирішили, що в нашому, в нас от дружина, ми користуємося таким органайзером, і в нас з'явився відділення, яке називається «Подарунки для Царства Божого». Тобто, що ми можемо що ми відкладаємо, які кошти кожного місяця на те, щоб десь допомагати, жертвувати, служити, і ми розуміємо, що це вклади в Небесний банк. Біблійною мовою вкладив в Небесний банк. Чудово. Давайте ми перегорнемо сторіночку нашого керівництва для лідера. Перегорнемо сторіночку керівництва для лідера. І кожного разу, там у вас є примітка, ви бачите, де примітка? Кожного разу для нас, як для керівників групи, є хороші побажання запропоновані. Варто їх враховувати. Вони є гарними ідеями для проведення самої зустрічі. І хотілося, щоб ми їх зачитали. От, будь ласка, брат Сергій, зачитайте, будь ласка, прекрасний спосіб. Просто хотілося, щоб ми ці речі озвучили, так як вони є в оригіналі. Прекрасний спосіб. Бачите, де примітка? Всі знайшли? Примітка, і там є прекрасний спосіб. Будь ласка. Прекрасний спосіб скоротити фактично час заняття. Це спонукати групу вдома завчасно підготовлюватися до уроку. Заохочуйте всіх учасників групи до домашніх робот над уроками, пояснивши кілька наведених нижче моментів. Добре, дякую. Передайте далі. Ви бачите, прекрасний спосіб скоротити для того, щоб ефективніше можна було проводити зустріч. Для цього хороша річ – це щоб люди дома могли готуватися. І тут є 4-5 таких, починається слово попереднє. Будь ласка.
Предварительное прочтение урока дома поможет значительно сократить время, необходимое для проведения занятия. Правда? Люди будут обізнані, про що ми будемо говорити. Предварительное прочтение урока дома будет способствовать более глубокому пониманию и сосредоточенности во время занятия. Тобто можна буде не просто поговорити, а вникнути в глибину кожної розмови і кожного питання. Предварительное прочтение урока дома будет способствовать тому, чтобы участники активнее участвовали в работе группы. Сьомий урок. Керівництво для лідера, сьомий урок, друга сторінка. Тобто люди зможуть активніше обговорювати. Нам не треба буде читати чого? Лекції, правда? От ми зараз трошки знайомимося з матеріалом в якійсь мірі, а коли люди це отримують вдома, вони пропрацьовують, і тоді вже йде активна, жива дискусія. Так і є. Предварительное прочтение урока дома, а также письменные ответы на вопросы, содержащиеся в уроке, хотя бы частично, позволят на треть сократить время встречи. Так, вы відчули? Ага. И останнє? Дякую. Дякую. Отож, спонукуйте людей до того, щоб вони вдома опрацьовували. Не приходять на зустрічі, читають, а вдома опрацьовують матеріал. Сьогоднішня наша тема, вона говорить про уникнення боргів. На вашу думку, скільки українців вони позичають? Як ви думаєте, от позичають? Скільки українців? Може, там мікрофон, от ваші думки. 80%. 80%? Хто ще як думає? Ви думаєте більше? За 90. Можете сказати, що 5? Ні. Нема такого, правда? Якщо ми кажемо, що українці так багато позичають, то це актуальна тема? Так. Це актуальна тема. Про це треба проговорити. Мені подобається, як мій пастор каже, мені 48 років, я не позичав. Слава Богу. Значить, має лад в чому? В фінансовому житті, в певному розпорядженні і так далі. І це хороше, і ну, все добре. Гаразд. Давайте ми от зараз подумаємо про тих людей, можливо, ви знаєте, які люди, от ви знаєте людей особисто, які позичали? От зараз позичили на цей момент, знаєте? Може, на цей момент? Ну, не, от, може, ви знаєте людей? Ой, знаю. Знаєте, так? Да? Що позичили? І особисто знаєте? Угу. Вже є причина для чого? Вже треба десь зустрітися, поспілкуватися, може? Правда? Або запросить на групу? Вже ходять, да. Запросить на групу. Гаразд. Давайте ми розглянемо біблійне таке підґрунтя. І для цього пропрацюємо з Біблією деякі тексти. Відкриємо зошит студента, так, заняття. Його, точніше, перша сторінка, урок номер 7, перша сторінка. І ми проговоримо деякі речі. Зошит для... До речі, хороша ідея, вона мені особисто дуже сподобалася. Коли я веду для себе заняття, то в зошиті для студента, там, де мені треба повертатися, так як ми ведемо уроки, да? Там, де треба повертатися, то лідерський зошит, то студентський зошит, то я собі пишу в студентському зошиті, там, де треба перейти до лідерського зошита. Знаєте, що пишу? L. Тобто, треба перейти на сторінку до лідера. А в лідерському конспекті для керівника групи, в той момент, де треба перейти до студента, пишу S. І йде гарна синхронізація. Гарна синхронізація, перегортання туди-сюди. Будь ласка, Олександр, зачитайте там, де у вас написано фінансова відповідальність, текст з Біблії. Самий перший, перша сторіночка, ще не розгортайте. Візьміть, будь ласка, мікрофон. Ні, я заплачу тобі, скільки стоїть, і не вознесу Господу Богу моєму жертви, взятої даром. Вторая Царств, 24:24. На титулці написано. Пам'ятаєте, що це за історія? Скажіть пару слів її. Що це за історія? Будь ласка, хто може більше розказати? Історія, коли Давид согрішив, і треба було йому принести жертву, і він сказав, пішов покупати, йому сказали, ми тебе так подаримо. Він говорить, ні, я не дам Богу жертву, яка мені нічого не стоїть. Ага.
Що означає «куплю за ціну»? Будь ласка. Це вже запитання на розуміння цього тексту. Що означає «куплю за ціну»? Скільки стоїть, скільки, ну, куплю за повну ціну. Дякую. Що таке дарме цілопалення? Ну, так на українській мові написано. Не принесу дармо цілопалення. Що це означає? Можливо, Тетяна або хтось інший. Що означає дармо цілопалення? Вообще исчезает смысл этой жертвы, потому что всесожжение – это когда ты, ну, в данном случае оно символизирует, когда ты всего себя отдаешь Господу, когда свое себя, когда ну, жертва – это вот что-то берешь и ценное отдаешь, а когда тебе просто так, то есть это смысл теряется. Тобто дармо і жертва – це речі, між ними дорівнює не можна поставити, да. Правильно? Особливо всесожжение, тому що всі інші жертви, там чоловік часть мав себе, а всесожжение віддавав повністю. Я недавно говорив з одним раввином з Америки, і він говорить, представте, у нас, говорить, большой, ну, такой бычок стоит где-то там, ну, 2000 долларов. И вот вы представляете, это все равно, что взять тарелочку, положить 2000 долларов, поджечь, и оно сгорело. То есть вот так, ради Господа отдаю то, что тебе, ну, не лишнее, как бы, но ради служения Господу. Дякую. Скажи, чем керуется Давид? Может, у кого-то есть комментарий по цьому. Чем керуется Давид? Что побуджує его? Сумління. Може, в когось є пояснення на це запитання. Чим керується Давид? Що ним рухає? Чому саме він такі рішення приймає? Можна, якщо то мікрофон був. Зараз він руководствується Божим принципом на даному етапі житті. Да? Коли от у нього було велике падіння, потім велике покаяння. І він, ісходя з цього, вже как бы, ну, во главу угла ставить... То, что Бог говорил и говорит, и мы знаем, что Бог избрал его, да, на определенное служение, кем он был, кем он стал в Боге. Поэтому я думаю, это именно сейчас, ну, осознание отношений с Богом по-новому, по-другому, правильно, да, вот абсолютно. Ага. Добре. Светлана, будь ласка. Ну, он готов чем-то жертвовать, чтобы прекратилось поражение народа, потому что за его грех был поражен народ, и очень много погибло. Ізраїльтян. І він таке прийняв рішення. Добре, дякую. Здесь такой момент осознания величия Божия. Бог настолько велик, что он, ну, достоин самого лучшего. Дякую. Чого навчає цей вірш нас? І чого його взагалі взяли в основу цього зошита, положили на початку, на першій сторінці? Чого цей вірш навчає? Для чого він нам? В цій темі, коли ми будемо говорити. Ну, щоб ми були свободні перед Богом во всьому і готові на любое, ну, на любую жертву, розуміє, що все наше життя від нього і їм стоїть. Як Іо говорив, Бог дав, Бог взяв і прославив Бога. Самий такий тяжкий очень тяжелый период своей жизни, даже, ну, тяжело вспоминать об этом, то, что он пережил. Поэтому. Добре, будь ласка, Федір. Я думаю еще о том, что этот стих нас учит, тому что свобода нам будет чего-то стоить, и стоить нам жертвы. Вот как говорил брат, что 2000 долларов стоит бычок, то наша свобода будет нам очень дорого обходиться. Добре. Мы когда ехали сюда, в Киев, по дороге там сидела семейная пара, и мы благовествовали им. И получилось, мы этот, как раз это место Писания привели во свидетельство, потому что я рассказывала историю. Я хотела пожертвовать пожертвование на храм в 90-е годы, денег не было, я хотела кольцо отдать, но мне его подарили. И пришло, и когда для меня оно ценности не имело, как бы золото я отдать хотела. А мне пришло это место Писания, что я не имею права отдать, бо оно для меня не ценно. И вы знаете, а потом я поняла, почему прошло время, и вот я этим молодым людям свидетельствовала. Вы знаете, это кольцо, оно мне всегда вот как-то
раз блеск, и я молюсь за семью, которая посеяла в нашу семью, и пожать свою семью, там муж бросил жену, вот целое дело. И вы знаете, и много лет я молилась за эту семью, семья восстановлена полностью, там такое чудо. Ну, потом, если кому-то интересно, добре, я расскажу. Дякую. Иногда бывает и вот такое, что для нас не имеет цены, но оно было в напоминание, и там семья восстановлена. То есть жертвы не всегда... Дивіться, слово «дармо» і «позичати», як вони між собою пов'язані? Не «дармо», а маю на увазі, як «дармо» і «позичати», як між собою пов'язані? Безкорисні. Цінності, як би. Там рабство. Ага. Ага, хороша думка є. Всім привіт. Мене звати Сергій. Я так подумав, що коли ти позичаєш гроші, то ти ніякої ціни не платиш за них. Да? Тобто це чужі гроші. Вони тобі достаються як, ну, безкоштовно. І так само, коли тобі щось дарують, ну, ти теж ніяку ціну за це не платиш. Ніяк не відчуваєш їх. Ну, тобто не відчуваєш їхню, якби, можливо, цінність, реальність, ну, цих грошей, цієї цінності, напевно, чи якоїсь суми. Да? Тобто, коли ми кажемо позичати, я не напрягався, правильно? Я просто їх отримав. Дармо служити Господу, це теж означає не? Ну так. Теж ніяких зусиль не приклав, воно просто. А це в Господа? Ні-ні, це в Господа так ні. Жертва і так далі. Добре, дякуємо. Давайте ми перегорнемо сторіночку. У нас є... Часто Бог предлагает два пути. Один из них какой-то правильный, другой неправильный. Зачастую неправильный очень легкий кажется, но в конце получаются слезы, проблемы, долги, рабство. А правильный иногда нужна жертва, но в конце и свобода. Дякую. Давайте мы прочитаем наступный вірш. Прочитайте, будь ласка, Володимир, цей вірш, якщо перегорнуть сторіночку. Верхній. Перегорнути сторіночку для послання, студента. Да, Рівлянам 13 глава, 8 стих. «Не оставайтесь должным никому ничем, кроме взаимной любви, ибо любящий другого исполнил закон». Дякую. Що означає «винні»? «Не будьте нікому винні». Це що «винні» означає? Бог проти боргів. Бог проти боргів. Ну, і в духовному, і в матеріальному плані. Ага. Да, да, всім єстеством чоловіка. Ага, добре. І акцент переключає на любов. Да, дякую. Єдиний долг, який одобряє Господь. Мікрофон. Единственный долг, который одобряет Господь, это взаимная любовь. Я должен тебе, ну, проявить любовь. Все остальное Господь говорит, освобождайся. Что означает никому? Никому. То есть нет, тобто нема нет виключень. Кажуть, да. Є ситуація, коли можна. Да, ні, нет исключений. Нема виключень. Mm. Нікому. Що означає нічого? То же самое, що нет исключений. Тобто долари можна будь винним, а гривні ні. Там, не знаю. Здесь и финансы, здесь и какие-то предметы, да. Предмети, там, правда? И так далее. То есть... Час, можливо. Да. Ти ні в чому не должен через долги попасть в какую-либо зависимость. Собственно, долги очень часто разрушают взаимоотношения между людьми, и даже некоторые люди из-за долгов уходят из церкви. То есть он одолжил, он трудно отдать, ему неудобно, и он раз и исчез. Добре, дякую. Ми перейдемо до наступного запитання. Чому це так важливо? Ви хотіли щось? По поводу долгов, є даже в притчах, да, момент. Нечестивый берет и не отдает, а праведник милует и дает. Ага, что постоянно не отдает, нечестивец. И всегда вот приводишь себя, ага, если ты взял и не отдал, кому, какой категории ты относишься? Питання, чому це так важливо? От коли ми говоримо про цей вірш, чому так важливо нікому нічого не бути винним? Чому це так важливо? Будь ласка, мікрофон. Если ты никому ничего не должен, ну, ничем, то у тебя есть свобода не только финансовая, а вся свобода.
Здоровий сон, правда? Да. Здоровий сон. Давайте все время помышлять о горнем, а не о земном. Це правда. На вашу думку, чому люди бувають боржниками? Якщо в когось є відповідь на це запитання. Чому люди бувають боржниками? Погано жити в свободі. Хочеться приключеній. Да, приключення, наверное. Що керує людьми, чому стають боржниками, на вашу думку? Если человек выйдет из окна, он обязательно упадет, потому что такой закон. И даже если он не знает, закон это действует. И законы есть физические, есть духовные, и есть законы, которые касаются финансовые. Человек, который не знает этих законов, собственно, что мы изучаем, нарушает, он обязательно попадет в финансовое рабство. А в школе, к сожалению, нас учили многому, но только не этому. Добре. Чому ще, на вашу думку, люди стають боржниками? Що керує? Ну, во-первых, у нас в Україні дійсно дуже тяжело жити на фінансовій свободі, тому що рівень наших мінімальних доходів, ну, за них нереально прожити. І тому вот, из-за того, что необходимо, да, оплачивать, особенно если у тебя семья, дети, и получается расходов больше, чем ты получаешь доходы. Тут надо только доверие Богу, действительно открывая нужды, Господь пошлет тех людей, которые смогут помочь. Добре. А мне кажется, что не только необходимость, но и не необходимость. Те излишки, ради которых люди влезают в долги, а, может быть, похоть, как, ну, желание чего-то приобрести, того, что, в принципе, для жизни нет необходимости, и чем-то разрекламировано или внедрено в твою голову рекламой, и ты уже приобретаешь это, беря долг или влазя в какой-то кредит, для того, чтобы удовлетворить свою похоть, свои желания, которые у тебя бушуют. То есть мне это нужно, я этого хочу, хоть на самом деле это абсолютно не необходимо. Угу, дякую, Федір. Зауважте, люди люблять чекати? Ні. От хто любить чекати? Хочеться зараз і вже. І чим побільше. Це правда? Хочеться зараз і вже. І тому треба правильна машинка. Ну хочеться зараз і вже. Хочеться те, зараз і вже. І воно десь мотивує. А де взяти? Швидкі гроші. Це правда. Тому така хороша порада, прекрасний текст для роздумів, для мотивації. І коли ми говоримо, що в нас є якісь базові потреби, нам треба заплатити за комунальні, за інші речі. Ми в таборі говорили, і така думка говорилася, що якщо діюча робота, вона не задовільняє моїх базових потреб, то треба задатися запитання, чи маю я за цієї роботи тут помирати. Ну, даруйте, я так скажу. Чи треба за неї так триматися, якщо вона не забезпечує базових моїх потреб? Ну, Бог мене, треба сказати, Господи, ти дійсно хочеш, щоб я тут був? Я не обіцяв вірність до смерті цій роботі. Ну, якщо так говорить. Добре. І ще одна ідея. Перша хронік, 29 розділ. Прочитайте, будь ласка, хтось. Так. «Всіми силами я заготовив для дома Бога моєго золото для золотих вещей і серебро для серебряних». 1 Паралепімінон, 29.2. Що означає «всією силою»? Ну, всім єстеством своїм, да? Тобто він прилагав всі усилля і по контексту, ну, даного розділу Біблії, то, ну, із-за любви к Дому Божьому, да, Давид так поступив, і к Богу, звісно. Давид за кожним поворотом пив каву? Ні. Їв морозиво і заїдав чіпсами? Ви розумієте, що якби жив такого, що хочу, то відложив би нічого. Повне посвящення, да, виконуємо задачу. Це означає, що він був в цьому економний. Тому хтось не має, бо, можливо, треба переглянути витрати. Одна жіночка каже, ну, в мене в рік виходить 10 тисяч на каву. Я відео одне дивився. Я думаю, ну, кава коштує 10 тисяч, нормально. Може, в ділові якісь там розмови відбуваються і заробляєш шалені гроші. Що означає «приготовив»? Приготовив для храму. Зауважте, це велика покупка, правда? Це розряд. Побудувати храм – це велика покупка. І він каже «приготовив». Що означає «приготовив»? Приложив усилля. Був план.
был план и было как бы планомерно человек шел к этому плану, то есть была какая-то стратегия, была какая-то цель, вот желание, и это благое желание. Приготовив, готувався, так? Готувався. Так. Відкладав все в банку, під подушку, ще кудись там. Чого навчає цей вірш нас? Будь ласка. Быть экономными, и рассудительными, когда ну, мы что-то получаем от Бога в любой сфере, не только финансовой, вот именно быть мудрыми. И я думаю, прежде чем что-то растрачивать, то, что мы получили, серьезно вопрошать у Бога в молитвах, может, даже в посте. Дякую. Нужно копить. Потребно накопичивать, збирати, відкладати. Знаете, я тут еще вижу, что все часто люди всеми силами стараются удовлетворить свои желания, там какие-то хобби, еще. А я здесь вижу, что все силы были направлены именно на Божье, на решение Божьих вопросов. То есть приоритеты, вот эти правильные приоритеты были поставлены, даже в чем-то себя ущемляя. Ну, может быть, Давид не сильно ущемлял, но вот этот принцип для того, чтобы все силы направлены не на себя, а на Божье. Ага, чудово. Тут у нас є один брат, дуже проситься приєднатися. Давайте ми його закличемо. В нього є хороші ідеї. Я хотів маленький коментар і все там. Просто ну, такі правила, що спілкуються ті, хто в кругу в першу чергу, тому от ми знайшли вихід з закону. Там, так, думаючи над цим віршом, я подумав, нужно копить. Для чого копить? Да, вопрос, наприклад, от у мене. Я понимаю, нужно копить. Для чего мне копить? Для чего я маю ну, готувати, приготовлювати, наприклад, даже свои матеріальні, да, якісь средства, или те, що у нього було золото, золоті речі. Да, і тут питання, наверное, більше, для чего мне копить? И если есть какое-то у меня материальное благо, то ну, я, возможно, буду у Бога спрашивать, как я могу послужить этими благами для тебя, для твоего дела. Да, потому что я могу копить, просто копить, они у меня будут дома лежать. Хвороба скруче Макдака. А почему я покупать что-то не могу, не имею права, я могу покупать, но я понимаю, что есть Божье дело в моей жизни, и оно требует каких-то затрат, да, там или десятина, или каких-то пожертвований моих, или люди, или еще что-то. Я могу копить для того, чтобы я мог и жертвовать на Божье дело. Добре, дякую, дякую, хай буде поки. Сергію, на що ви зараз відкладаєте, якщо не таємниця? На подорож, на подорож. Ага, чудово, до Ізраїля. Хто ще? Що, куди? От якщо хтось відкладає. Ми з дружиною на житло. Хто? Всіх остальних таємниця, да? Ну, ми не питаємо, де у вас гроші лежать, все добре. Чудово. Отож, три хороших місця з Біблії, яких варто покласти в основу цього заняття. Нами керує в першу чергу що? Писання. Ми відштовхуємося від Писання. І тому простими запитаннями, але гарно зануритися в цю тему можна, і це є чудово. Давайте ми опрацюємо. Якщо ми подивимося, сторінка третя для студента, там є на розуміння принципи позичання, і тут є хороший час для самостійного опрацювання. Просто пройти тест, проставити, правда-неправда. Давайте ми опрацюємо буквально 2-3 хвилинки, і пізніше зможемо звірити на правильні-неправильні відповіді. Тому сторінка номер 3 для студентів, опрацюємо цей матеріал. Так.
неправильних відповідей не переписуєте від керівництва для лідера? Якщо ви пройшли, ви можете звірити, у вас є правильні відповіді. І навіть підписати, там є варіанти, коли 20 відповідей, коли 9-15. От можна звірити. На сторінці номер 3 для керівника там є правильні, неправильні відповіді. І на четвертій сторінці є результати, як оцінити себе. В конспекті для лідера є. Хорошо. Да, можна. Відповідь на четверте – неправда. Отже, правильні відповіді написано так. З першої по дев'яту, неправда, так? По десяту, точніше, по десяту. Одинадцята, дванадцята – правда. Отже, з першої по десяту – неправда. Одинадцята, дванадцята – правда. З 13-14 неправда, 15-16-17 правда, 18-19 неправда і 20 правда. Так, так. І різні варіації. Там можете навіть записати в себе знизу, що означає. Там, де 20 правильних відповідей, повна свобода. 20 правильних відповідей підпишіть для студента, там, де є місце. Повна свобода. Дорівнює повна свобода. Повна свобода. Повна свобода. Да, звідти переписуємо. Повна свобода. 19-15 відповідей. Обман. Десь вже попався. 19-15 – обман. 14-10 – пастка.
14.10 – пастка. 9.6 – полон. Полон. І менше – рабство. Гаразд. Коли ви пройшли, скажіть, у вас є хоча б одне якесь неправильне? От не співпало. Є якесь одне? Я зрозумів, що тут зібралися люди з повною свободою. Слава Богу. Все чудово. Правильні люди. Значить, маємо повне моральне право передавати іншим. Хай нас Бог в цьому і благословить. Ага, добре. У нас є бізнесмени, які можуть дати відповідь на це питання? Можна? Ви бізнесмен? Так. Добре. Такі короткі відповіді. Я раніше так само думав, як і ви, і тому позичав. Потім, коли я почав вивчати цю тему, я з'ясував, що найбільший капітал, який нам Бог дав, це наш розум. От ним, якщо користуюся, ніякі гроші не потрібно для старту. Тому що, щоб сісти і написати статтю, гроші не потрібно, а за це платять. І так далі. Для того, щоб звести покупця і продавця, гроші не потрібно, а за це платять. І так далі. Добре. Ну, так як в залі 99% не бізнесменів, а, тут, то може тут одні бізнесмени? А, у вас питання. Ну, одне питання, і ми тоді будемо далі. Вопрос. Ви сказали о бізнесі, який зв'язаний з услугами, а бізнес, який зв'язаний з производством. Ну, це старт. Тобто для стартового капіталу потрібна голова. Коли не копичиш гроші, тоді вкладаєш гроші. Я, ну, мелкий, можна навіть сказати, не мелкий, а там самообезпечення. Корпусні меблі. Тоже нужен был стартовый капитал, чтобы приобрести инструмент и аренда помещений и прочие вещи. Но я начал с малого, как у нас говорят, начиная сборку мебели с на коленках. То есть самое необходимое, и потихоньку возрастая, я вырос достаточно таки уверенно, стоял на ногах и имели возможность приобрести квартиру и потом ее продав, купить в Киеве и во Львове. Давайте ми домовимося таким чином, що за обідом два крайніх стола зліва десь там сядуть одні бізнесмени, і ви будете мати час поспілкуватися, добре? Добре? А, ну чи всі хочуть бути бізнесменами? Ой, ні, ну вибачте. Здесь, наверное, рассматривается идея, брат задал основной вопрос, в бизнесе брать деньги, вообще как бы сама идея, брать ли в долг, вопрос звучит, брать или не брать, за лучшее не брать, а евреи способны давать в долг, написано, будешь давать и не будешь брать, да, в долг, поэтому лучше не брать, конечно, а давать. Останній чоловік, вибачте, останній чоловік і все. Всім доброго ранку, мене звати Роман. Щодо бізнесу, хочу сказати, я займаюся бджільництвом, тобто почав. Ну, якщо комусь що це говорить, це дуже дороге і має якби велике капіталовкладення, так сказати. От. Але знайшлася людина, так, яка навчила мене, я зараз можу навчити всіх вас, як це розпочати взагалі без капіталовкладення. Тобто це все реально і це все діє. Тому, як говорив брат, для цього дійсно треба мати голову
Я в свій час, може, то вже не мав, але знайшла людина, яка розповіла, навчила, і я можу навчити вас, якщо кому цікаво. Ну, десь да. Добре, дуже дякуємо. Дуже дякуємо. The Bible talks about the renewing of our mind in Romans chapter 12. У посланні до Римлян 12 розділі Біблія говорить про оновлення нашого розуму. Більшість із вас про це знають. І ось ми почули дві різні сторони. Більшість часу позичання – це порушення 10 заповідей. Більшість часу позичання базується на нашій жадібності. Більшість часу позичання говорить: Боже, залиш мене, я сам зроблю це. Я знаю, що я хочу і як я хочу. Дякую за ваші свідчення, які говорять: користуйся мізками. Є новий спосіб. Є кращий спосіб. Дякую. Давайте ми будемо рухатися далі. Коли ми говоримо про позичання, є цікавих 6 термінів. Вони на сторінці номер 4 для студента. Декілька слів, щоб ми могли їх проговорити. От запитання. Що таке борг? Що таке борг? Хто готовий дати відповідь на запитання? Ну, там все написано, але ви вже своїми словами. Це коли ми завісім від другого чоловіка, у якого позичаємо средства. Ага. Постоянної зависимості. Добре, хто ще як? От борг для мене це? Ну, це такі якісь певні зобов'язання перед людиною в чомусь. Ага, тобто я вже, я щось... В часі, в фінансах, там, в різних ресурсах. У нас є... Ну, мені в своє время теж прийшло, як... У нас є місце писання, раб взаємодавця. Ага. Це дійсно люди зв'язані, і от дійсно це... Это... Ну, от як брат говорив дуже багато об этом, як раз... Что добре. Ты раб. Еще. Одним словом, это рабство. Рабство, да? Сучасний вариант. Ну, можно не только сучасний, вечный вариант. Это рабство. У кого больше, у кого меньше, это рабство. Дякую. Во всем. Дякую. Что такое банкрутство? Банкрутство, вот такое есть слово. Это полная невозможность или частичная, ну, погашать ту или другую задолженность, которая у тебя есть. То есть ты чувствуешь себя банкротом. І морально, і духовно, і матеріально. Ну, як варіант. В нас тут в уроці є дуже гарна ідея – зламана лава. Коли бізнесмен сидів тогочасний, і коли він міг на лаві, десь там перед в порогу міста, чи як там, і так далі, і коли він не міг заплатити, ламали лаву, от що вже все. Що таке знецінювання? Хто як думає, що таке знецінювання? Звичайно, ми ці речі зможемо прочитати вдома, ми їх не будемо зараз перечитувати, матеріал є з нами. А на вашу думку, що таке знецінювання? То, що мало ціну определенно для тебе, ну, раніше, допустим, да, але зараз обесценюється по определенним причинам, об'єктивним або суб'єктивним. У нас в місті люди брали в кредити, покупали квартири по 40 тисяч. Вони зараз обесценені по 8 тисяч, а люди платять огромні борги в банк. Угу. Я хотів сказати, що це якийсь процес такий, коли певна річ, вона втрачає свою ціну. Добре, скажіть, процес втрати цінності. Скажіть, скільки це було 20 років тому назад, це було доларів? 10 доларів. Такого років, скільки там, 2005 рік десь такий, да? Ну, більше. Скільки було? А зараз? 0,7 долара. От, здається, купюра не змінилася. Дайте гляну, якого року. Ну, 13-го, вже такого. Якби десь була 2005-го, да, чи ще в якось, купюра не змінилася. Але можливості цієї купюри змінилися. Не через те, що вона потерта стала, а вона знецінилася. І це важливо, коли ми говоримо про ці речі. Що таке збільшення вартості товару? Що таке збільшення вартості товару? От таке якесь цікаве питання для роздумів. Збільшення. Ми говорили про знецінювання, це збільшення вартості. Золото, да? Да. Буває. Бабулечка одна говорить.
это, ну, раньше стоило 12 рублей, потом колечко стоило, одна бабуля говорит, 12. Я когда уже видела 50, потом уже за 100, а сейчас уже, Добре. То есть то же самое. Добре, тот же камень, тоже. Скажіть, що увеличение стоимости со временем. Ага, збільшення вартості з часом. Що таке, пам'ятаєте, ну тут можна говорити, хто чув про 2 копійки, там були такий випуск такий, який 2 копійки, а зараз коштує 8 тисяч гривень. 93-го року. О, 93-го року, да, от якби мені тих 2-5 копійок, я б вас купив би за цих 20 гривень. Пошукайте дома. Дякую. Вже більше, ніж 8 тисяч. Добре, набагато. Що таке купівля в кредит? Купівля в кредит. Це що означає? Хто може прокоментувати? Пояснення цього процесу. Будь ласка, будь ласка. Ти получаєш то, що хочеш, здесь і сейчас. Тобто у тебе є задолженість фінансова, да, к примеру. Но ты уже пользуешься той вещью или товаром, которую ты желал. То есть за счет другого, да, или человека, или там организации, ну, которой ты берешь, допустим, финансовый займ. Угу. Да, при этом отдать надо, да, как правило, или процент, или ну, больше значительная сумма. У вас есть короткий комментарий? Приобретение в кредит – это берешь чужие на время, а даешь свои навсегда. Да, вот это оно. Раз, дякую. И останній такий термін. Що таке складні відсотки? Дуже цінна річ, скажімо, дуже цінна річ. У мене є один для мене такий близький чоловік. Недавно, ну вже так, рік тому пішов він в банк, взяв. Ну і таке цікава річ. Каже, не можу зрозуміти, що так не можу виплатити, що то робиться. От хто може пояснити, що таке складні відсотки? Може, тут є працівники банку? Я насчет банка не знаю, но у нас знакомые, они, значит, квартиру заложили, потом отдавали деньги и уже отдали все. И там, ну, так как там проценты, и они им говорят, ну, тут 2500, мы вам прощаем. Поговорили в банке, а потом получилось так, что они лишились квартиры. В результате через время они с них начали требовать, что вы не платили, и там пошли уже и эти, как они, штрафы, відсотки, и они лишились квартиры, невозможность выплатить, и то есть просто обманули. Угу. Даже. Тобто для нас казалось, дуже банк, а їх обманули. Дуже важлива річ, про яку варто пам'ятати. І коли ми говоримо, ми зараз в цю тему вивчаємо, ми спілкуємося з людьми, і дуже важливо людям донести. Я коли цьому чоловіку кажу, слухай, дай я гляну, що ж ти за кредит такий взяв, який ти не можеш сплатити? Пише 19%. Каже, я все на все 19%. Але написано ще плюс 2,45%. Коли я глянув на його суму, ну, в його випадку, йому треба сплачувати, от, виходить, там, 300 гривень суми і 200 гривень, це за тих 2,45. Ви зрозуміли? От десь, і він... Якщо людина має спокусу, страсне бажання позичити гроші, то є складні відсотки, вони не допоможуть. Ну, це треба пояснювати, що, що це за кабала і куди ти лізеш. Пояснити, от зрозуміло, що хто бере і не віддає, то гаразд. Тому от є ось такі важливі речі, про які варто пам'ятати. Що цікаво, що ці моменти, вони гарно прописуються, якщо говорить про банк, вони там то прописані, але чомусь там не вичитують люди, десь не бачать, менший шрифт, там, ти тут підпишися в кінці, на що, то ж все ясно, а потім все стає дуже неясно. Давайте ми поговоримо про наслідки позичання. Які є наслідки? Я буду їх зачитувати, а ваше завдання буде пояснювати, що ж воно означає. Добре? Є 16 наслідків, іншими словами, чому не можна брати, чому не варто брати. Є цих 16 речей. Тому... Перше, позичання є порушенням писання. Доведіть. Угу. Будь ласка. Це правда? Ну, це правда, бо то слово Боже правда, тому що слово.
Слово говорить це послання до Римлян 13:8. Не будь винним. Дякую. Позичай, будь ласка. Написано, що це прокляття, а ми повинні жити благословенні, не прокляття. Ага. Добре. Ага. Рассрочка. Где? Вот. На перший раз. Тобто проценти вони? Наприклад, я вас позичив, у нас багато, я підійдуся, позичив. Це не благотворительність. Ні, якщо я позичив. Якщо я вам подарую, це подарок. Ви хочете сказати, що вони дарували і не брали назад? Брали все просто. Все ж по 10%, все ж до 7 років. Здесь сказано Хорошо. Без процентов. То есть здесь сказано, что там четко прописано, в Торе несколько раз прописано, не должен брать, давать в рост, то есть не должен брать процентов. Тобто нема збагачення. Я нічого від того не придбав. Добре. Я вам взяв 2 копійки дав і вибачте, я нічого не придбав. Гаразд, давайте ми підемо далі. Позичання є ознакою того, що суд, що Бог людину судить. Це правда? Доведіть. Хто може довести? Що позичання є ознакою того, що Бог судить людину. Хто може аргументувати? Ну... Візьміть, Світлана. Ні, ну весь не треба читати вірш. Можливо, ви своїми словами скажете. Візьміть. Що б ви сказали про це? От, ми говоримо, що коли ми будемо зустрічатися з людьми, нам потрібно буде аргументувати для них, чому це не варто. І дуже важливо, коли в наших арсеналі в нашому буде чим більше аргументів. І тому для нас ми зараз ці речі обговорюємо для того, щоб вони були як підручний матеріал, який можна буде використати. Людина каже, ну що тут такого? Ми говорили, перша річ, це порушення писання. Друге, що якщо ти хочеш брати, то це доказ того, що Бог працює зараз щось з тобою, щось він хоче робити з тобою. Ну, во-первых, надеющиеся на Бога, написано, никогда не будь с протянутой рукой. Если Бог обещал заботиться, Он обязательно проявляет свою заботу во всем. Он знает, в чем ты нуждаешься. Когда у нас уже идет сбой, обычно нарушается взаимоотношение с Богом, у нас тогда начинает наша плоть восставать, растут потребности, и мы начинаем тогда влазить в долги. Чудово, дуже дякую Света, за гарну відповідь. Щоб ви пояснили, бо я не розумію, що таке прокляття. І як Бог може вас карав за те, що ви мали борги? Ви можете навести приклад? Ідея наказання, не наказання за долги. Здесь не говориться, що наказання за долги, здесь говориться, що долги самі являються наказанням. Вот. Ага. Добре. Идем далее. Проклятие. Мы видим просто на примере израильского народа. Когда он был послушен, да, благочестивые цари, во всем благословение. Ну, это взаимосвязано. Сергей, есть ответ на свое питание. Чому я задаю это питание? Мы зараз знову говоримо так. Знаешь, израильский народ. А вот я пришел на группу, я не израильский народ. Ну, вот, ну. Да, кто знает. Ну, питание, коли проклятие? Скажіть, коли ми мали борг, от забрали дім, нема де жити, це наслідок? Ну, от і про це сказати. Угу. Будемо писати приклади, як Авраам казав. Ну, розумієте про що? Добре. У меня мои близкие друзья, муж попал в зависимость, он их был игроманом. В результате они потеряли квартиру, продали, им пришлось, ну, слава богу, осталась небольшая сумма, купить маленькую квартиру. И вот последствия проклятия в семью пришло, разорение. Я наведу тоже приклад. Мой друг,
брав борг, гроші, щоб грати ті ігри. І сталося так, що прийшли до нього і забрали в нього машину. Все. Оце є наслідки. Я хочу взяти борг для бізнесу, а не для ігор. Ну, якщо ви для бізнесу, ну прийдуть теж. У меня тоже есть пример. Мой знакомый брал кредит на забор и каким-то образом выманили там вместо 5000 40000, и ему надо было золотой забор, и уже звонили и жене, угрожали: детей заберем, его посадим, вас лишим всех прав, и очень-очень долго доставали, и потом только уже одна семья богатая в церкви так сказать, одолжили беспроцентный долг ему, как-то сказать, отдали. И он как бы отдал эти деньги в банк, а им потом возвращал уже по мере возможности бескредитный займ. Беспроцентный такой займ. Еще такой коротенький пример. Когда я начала искать Бога, в мою жизнь, казалось бы, пришли не благословения, а такие потери, были колоссальные потери. И можно было сказать: Господи, как я же стала на путь, я ищу Тебя, почему? И потом Господь начал работать и говорить: ты посмотри, да, у вас много сейчас, там, муж разбил чужую машину, с гаража угнали машину, в общем, потери тысячи были. Но Бог настолько заботился. Муж поехал на рыбалку, наловил огромный мешок рыбы. Такого, это было нереально. Нам хватило этой рыбы, я научилась что угодно делать. И Господь показал: разве вы в чем-то нуждаетесь именно необходимым? Да, не было каких-то излишеств, но все необходимое для того, чтобы кормить детей, было, одеться было. Слава Господу, что в этих обстоятельствах Он показывает свою силу. Добре. Чудово. Йдемо далі. Позичання призводить до рабської залежності від кредиторів. Говорили, приклад, прийшли, забрали машину, да? Позичання – це свідчення необґрунтованої впевненості у майбутньому. Ваші коментарі. Хто може прокоментувати? Це свідчення необґрунтованої впевненості у майбутньому. Я якраз сьогодні читав це місце в Якова. Там написано в 4 розділі, що послухайте ви, ті, хто говорите, що завтра прийдете і будете там, підете туди, будете торгувати, продавати, купляти, будете заробляти там. І він каже, що говорить Бог про те, що ви не знаєте, що буде завтра. Да? Ви не можете, ну, ви не володієте своїм життям, ви не керуєте своїм життям. Тобто ви не маєте надіятись на завтрашній день. І отут написано, що це необґрунтоване якраз воно є. Коли людина, вона, ну, можливо, себе ставить, да, такою Богом себе, тоді це обґрунтування якесь, але ж якщо Бог над всім наш Бог, то тоді це обґрунтування, воно, ну, не діє, воно не підходить сюди. Добре. Так. А вот якраз вот, що братья спрашивають, а вот одолжить на бізнес. Вот місце писання. Одолжи на бізнес, ти розраховуєш, я вот так продам, я вот так куплю, я вот так зроблю, я производство запущу, а ти не знаєш, що буде і як буде. Опять. Ти не знаєш. Є сьогодні Господь. Є здоров'я, завтра немає. Да, зрозуміло. Да. Давайте з бізнесом ми вже там. Добре, ми йдемо далі. Позичання створює ілюзію незалежності. Це точно? Хто може пояснити це? Ти будеш незалежний, а в реальності ти залежний. Ну, ілюзія – це того, що немає насправді. Да? Це такий світ, який людина сама собі придумує, бачить, що вона буде мати фінанси, вона буде заробляти, вона буде незалежна, будувати, там, купляти щось собі і сама володіти своїм життям. Але в той же час, коли приходить час віддавати, чи там проценти, тоді вже от, ну, і дуже важко. Вона стає реально дійсно залежною. Тоді приходить реальність і життя. А поки що в неї бажання і ілюзія. Літаємо. Що, ще раз питання? Виходить, сестричка отримує 1400 пенсій. Нема холодильників. То є церкві зброситься. А ми зараз не зможемо дати відповідь.
Давайте ми дійдемо. Зможемо. Вам треба спілкуватися з цією сестричкою, і якщо вона в церкві, ну, з пастирем спілкуватися, говорити, де вона є на домашній групі, відкривати це питання і тоді там рішати на місці. Тому що ми не зможемо так сказати «да» і «ні». Ну, сказати «ні» там що, ставити її без, то, без можливості, чи сказати «да» там теж. Ні, ну ми беремо холодильники, беушні, купляємо. Тут питання взагалі, ситуація сама справа, ну хто як до цього відноситься, в кого яка ситуація і так далі. Тут ми не зможемо сказати так, да і ні. Братья и сестры, у меня пожелание, давайте будем мудрыми, потому что нам не хватит месяца, чтобы разобраться в этих хитросплетениях жизни украинцев в нашей стране. Сейчас мы перейдем, как молодежи покупать квартиру, как учиться, искать работу. Давайте будем мудрыми и основываться, ну, в принципе Писания и, ну, действительно лаконичными, ну, по возможности. Это важные вопросы. Дорогие мои, тут знаете, как получается? Писание ясно говорит, и в этом уроке ясно сказано, что кредит – это рабство. А мы сейчас начинаем говорить, а давайте подумаем, может, это не рабство в каких-то условиях? Извините, если в Америке, там, например, кредит 3-4%, и то это как-то американцы говорят, что рабство, то у нас кредиты по 20% – это сверхрабство. Поэтому вы можете как-то искать что-то, но мы утверждаем здесь, что это рабство, поэтому в любых условиях, не, может быть какое-то там исключение, когда касается жизни или смерти, это да. Но в принципе, в любых условиях кредит – это рабство. Благословит тебя, как он говорил тебе, и ты будешь давать взаймы. Это он евреям говорит. То есть дающий взаймы благословлен Богом, берущий в долг – раб. Все, мы можем становиться иногда на пути раба, можем, в зависимости от ситуации, можем немножко рабами становиться, но если хочешь быть свободным, выбирай сам. У нас есть кандидаты на наступную группу. Может, помните, когда пошли дешевые кредиты, беспроцентные кредиты, и у нас очень было плохо в семье с бытовой техникой, не было холодильника, не было телевизора, не было плиты, не было. А тут раз, о, есть дешевый, беспроцентный, могу в соответствии с зарплатой выплачивать. И так вошел в азарт, что сумма кредита, которую я каждый месяц должен был выплачивать, составила всю мою зарплату, а жить не за что. Вот это иллюзия благополучия. Вроде все есть, а жить нема за что. И вот тогда как раз пришло откровение от Господа, что блажение давать, чем принимать. И я начал свой бизнес, потихоньку работать головой, а не руками, и руки прибавились, и пришло благополучие и благословение от Бога. Слава Богу, дякуємо. Сначала этой группы вопрос. Если кредит – это плохо и проклятие, ну, брать кредит, вопрос, хорошо ли давать? Ну, гляньте, как живут банки. Что? Как банки живут. Не-не-не, я не говорю о банках, я говорю о нас, верующих людях. Если кредит, брать в кредит плохо, то вопрос, в долг плохо брать, то, может быть, и плохо давать, вы понимаете, да? Потому что мы способствуем неправильному попаданию в неправильное положение человека. Це правда. Угу. Да, це дуже хороша річ. Буде один із уроків, я так розумію, принципи давання. Ну, у нас в одному з перших було. Чудово. Позичання заважає тому, що Бог давав нам необхідне. Позичання заважає тому, що Бог давав нам необхідне. Ваші коментарі. Якщо в когось є думки по цьому. Одалживая, ми показуємо, що ми не надіємося на Господа. А раз ми не надіємося на Господу, Господь стоїть в сторонці і говорить, ну попробуй. Это как птицы небесные, которые берут кредиты. Но они же не берут кредиты, как нам Лука пишет. И они там не жнут, не сеют, не одежду себе не готовят, а Бог о них заботится, о каждой там лилии, обо всем заботится. Не тем ли паче о своих верных.
Просто буває, що я хочу приклад згадати, і зараз не пам'ятаю так багато всього. Принцип Божий такий, що от іноді я чув свідоцтва, що Бог, людина позичила гроші, вона щось собі придбала, а Бог їй приготував краще. Просто Бог її виховував в довірі. Бог її виховував, щоб вона от десь, ну, якийсь певний час вона довіряла Богу, терпіла, чекала від Бога. І вона потім, людина, ну, от опускаються руки десь, да, людина в такому положенні, да, вона думає, і, ну, розуміє, що вона зробила неправильно. І тому от Бог дає, і, або іноді Бог може дати щось безкоштовно давати нам, те, що нам потрібно. Навіть та сама битова техніка десь буває, там дарять один одному якісь речі, там одежу якусь, може, ми в церкві комусь щось благословлять, дарить щось, да, і ти ж собі там куртку якусь пішов, купив, а вона тобі, ти в ній мерзнеш, а тобі там Бог подарував, там пуховика тобі принесли, подарили. І от те іменно, що Бог дає тобі саме необхідне, може давати. Дякуємо. Наступне позичання веде до того, що люди набувають шкідливі товари. Шкідливі таке слово. Будь ласка. Тобто, виходить, ну, человек начинает как бы, ну, жиреть, покупает то, что не надо. То есть, если у тебя нет для этого денег, значит, это тебе не надо. Вот, вот в еврейском понимании слово благословение – это не 3 там Мерседеса и 10 замков, а состояние довольства от того, что ты им, и благодарности от того, что ты имеешь, и Бог тебе дал. То бишь, ну, так. Я знаю одного хлопця. Він, коли він дізнався, прийшла така пропозиція від банку, що ти можеш отримати пару тисяч гривень, він нею скористався, набув собі телефон, від цього телефона пізніше набув собі аморальну залежність, а гроші ушли, а пізніше, кожного разу, коли треба було сплачувати кожного місяця, в нього не було, він студент. Потім він брав батьків кошти для того, щоб комунальні платити, біг в банк, суму там вложив, щоб вона там через банк проходила, потім знімав в меншій кількості, і в такій вона кожного разу вимивалась і меншила, і меншила. І в результаті ось так, і набув товар, але набув біду. Знайома в селі купила, взяла кредит, купила бачка і телефон внучки. Решила от бачка получать прибыль и отдавать за него деньги в банк. Бачок однажды потянул ее, поломал ей бедро, легла на операцию, пришлось бачка продать в счет операции, внучка поломала телефон, и теперь эта бабушка на одну свою пенсию поломанный телефон выплачивает кредит за поломанный телефон. Раз. Позичання. Свідчить про те, що людина не вміє задовільнитися найнеобхіднішим. Що людина не вміє задовільнитися найнеобхіднішим. Все зрозуміло. Позичання поглинає кошти через виплати за високими відсотками. Да? Це говорили. А це дуже цікава річ, хочу на неї звернути увагу. Позичання обмежує нашу винахідливість. От про це давайте щось більше поговоримо. Хто може сказати? Бізнесмени в студію. Бізнесмени в студії говорили про це, да? Ні, ну так говорили сьогодні, на коленках там можна починати бізнес там. Да, бо щось вдома там, от я маю там одну кімнатну квартиру, і ми там уже дивимося, так, де нам що поставити, щоб компактно все було, там дітям ліжко там двохповерхове, таке там. Потім там в кухні то поставити, то там десь стол поставити. На столі там, на кухонний великий стол зробили, щоб там були уроки, де можна було вчити. Тобто є винахідливість в певних обставинах, яких ти знаходишся. Ти якось можеш економити, да, можеш на продуктах економити, щось готувати, там, не пішов просто в магазин, там, накупляв всього-всього, а щось купив, але приготував. Да, і вийшла і смачна їжа, і корисна. І плюс економніше, і так далі. А коли там все просто, гроші береш, позичаєш, ідеш, купляєш, там робиш, бачиш щось, то, ну, ти не винахідливий. Тобто це все просто. Поговорка є така: «Голь на видумку хитра».
что бедные люди или люди, имеющие, скажем так, не такую свободу с финансами, они начинают выдумывать все, что для того, чтобы сэкономить. И когда у тебя нет денег, а нужно иметь что-то, к примеру, купить одежду или еды, то начинает работать мозг, и если такое происходит ежемесячно, то еще сильнее ты начинаешь думать, и таким способом можешь даже выдумать себе и стабильность финансовую. Будь ласка. Тут я думаю, ну, соглашаясь с братом, я хочу сказать, что ну, когда ты, допустим, приходишь обычно, да, вот, на работу утром, и вместо того, чтобы заниматься успешным выполнением заданий определенных, да, проявлять инициативность какую-то, ты обременен финансовыми трудностями и долгами. И твой мозг, он просто скован. Потому что ты раб. Все. Угу. Этим, думаю, все сказано. Ну, как бы в аспекте. Писание говорит, что есть две мудрости. Мудрость земная, душевная, бесовская, как говорит Иаков. Есть мудрость Божия, снисходящая свыше, которая умна, чиста, достославна и так далее. Так вот, когда мы берем в долг, мы пользуемся мудростью земной, она ставит нас в зависимость, и мы думаем, и становимся неадекватными в мышлении, потому что думаем, как отдать этот долг, и меньше думаем о прибыли. А когда мы пользуемся мудростью божественной, приходят идеи, мы становимся более креативны в своих мышлениях, и находятся такие выходы из положения, что, в общем, Господь говорит, покажу вам великое и недоступное. Один брат, він служитель, і як в нього був автомобіль вже такий трохи, ну, такий, чмихав там, так скажу. І така думка прийшла, що в нього є хороші друзі, а він служитель. І він каже, братя, от автомобіль вже чмихає, а треба служіння. І його друзі, замість того, щоб він десь узяв ці гроші, десь звідки, зрозуміли, так? Його благословили, і він собі їздить далі, вже на іншому автомобілі. Одна із винахідливостей, хотів нам нагадати, наших таких 90-х годів, це Салтісон. Хто пам'ятає? Угу. Знаєте, що таке? Це да, береться м'ясний вінегрет. Свиная голова, вона вариться, потім відділяється, там м'ясо віддільно, потім все це складається в такий, типу, ну, як тарілку велику чи там кастрюлі, воно потім застиває, такий виходить, як, ну, можна різати кусочками. Тобто це одна із винахідливостей, да, коли було важко жити в 90-х, і робили цей салтісон. Ну, м'яса не було за що купляти, була така винахідливість. Маленький-маленький пример. Я на предприятии работаю, и человек, который организовал это предприятие в 90-х, понял, что нет для... Хотел поклеить плитку и понял, что нет клея для плитки. Нашел где-то по учебникам клей, начал клеить и подумал, а у меня же знакомые будут клеить плитку, надо им продать. Продал им, продал третьим, сделал себе уже станочек, который делает клей. И таким образом у него сейчас многомиллионное предприятие, которое там по всей... Триора и Зебра, кто знает краску, по всей Украине производит краску и продает. Угу. Чудово. Что, ну, не был, не, выгнали его с работы, не было на что жить, таким образом он... Почав думати. 15 секунд. Шановні друзі, я вам хотів би сказати, що винахідливість – це тоді, коли у вас не буде в карманах кредиток, коли не буде куди відходити, коли світ не буде давати вам саме той шанс, що в мене є мама, тато і кредитки – одна, дві, три, п'ять. А коли у вас глухий кут і ви думаєте, якщо мені сказали 30 років назад, що люди не жили, ви жили 30 років назад? Жили, хтось може не живши, так? Да? Але жили без кредитки. А тепер мені підніміть, в кого нема сьогодні кредиток. Карточки. Тобто ви маєте сьогодні відповідність того, що у вас є відход. Коли немає у вас відходу, у вас працюють мозги на винахідливість, як це робити без тих коштів. Я не сказав у питанні тому, що у вас є дебітові картки. А я сказав саме кредитні картки, на яких ви йдете і себе заганяєте в кабалу, відповідно. Дякую. Чудово. Заганяєте в кабалу, то це ще ж питання таке спорне. Останній, ми підемо. Я такий негативний примір ще приведу. От брат напомнив мені ситуацію в 90-ті роки, ще тоді. І я пам'ятаю, що я молилась так. Боже,
Благослови Олю, чтобы она могла мне одолжить, вместо того, чтобы заработать. Вот даже вот, вы представляете, насколько человек безумеет. Это сейчас я понимаю эти вещи, а тогда вот был такой момент. Це винахідливість. Ще одна думка. Позичання є поштовхом до покупок під настрій. Це правда? Так. Чи шкодить позичання Божій репутації? Чули такі приклади? Я знаю того брата, перепозичив того, віддав тому, перепозичив того, віддав тому. Да, сумно. Сумно, тому це ще одна причина, чому ні. Даже питання і в Божа репутація в церкві, да, серед християн, да. А Божа репутація те, що... Ну, тобто, якщо ти... Я вибачаюсь, да, мікрофон не беру. Перша репутація Божа — це те, що Юра сказав, я знаю того брата, да, це як репутація християн. Да. І з другої сторони я от побачив Божа репутація. Те, що, ну, коли ти говориш комусь про Бога, і ти говориш про те, що Бог піклується, Бог живий, там, Бог усмотрить і так далі, і десь, от, і десь потім можеш сам позичати або... Ну, або одобрять тих, хто позичає, то тоді вже оця Божий характер, да, те, що він піклується, він вже втрачає силу, тобто він вже, ну, не працює. Тот же самый человек, о котором я уже говорил ранее, который выплачивал кредит в 40 тысяч, он общался с неверующими людьми и говорит, свидетельствует ему, он недавно покаялся, говорит, свидетельствует им, вот меня Бог освободил от рабства греха, от рабства финансового, и рассказал эту историю с тем, что, да, с тем, что он сейчас должен семье из церкви, там уже меньше, чем 40 тысяч. И ему этот неверующий говорит, ну и где же твой Бог, если ты говоришь, что если ты освободился от всего, то где же твой Бог, что ты вот это им должен? Вот какой негативный пример для неверующих в том, что типа, где твой Бог, если ты должен? Наступное. Позичання ослаблює віру. Ослаблює вір. А коли ми должні гроші, то якось підбадьорює нашу віру. Ми молитися починаємо, да? Так? Боже, ну, дав, должен гроші, треба щось робити, Боже, проведи, виведи, да, і так далі. Є потреба. Позичання закриває можливості отримати допомогу від інших. Тоді на що турбуватися, правда? Нашу, ми в церкві один одному, а так, ми треба один одному, ми можемо допомагати. І так далі. Да. О, дали. Все, напевно, нам треба буде всім сьогодні зробити пожертвування сьогодні для холодильника, бабушки. Я готовий. Позичання призводить до надлишкових витрат. Позичання призводить, останнє, позичання призводить до надлишкових витрат. Да, характер такий формує. Тратить, тратить, тратить. Ага. Тому після цього, коли поговорити з людиною, пройти 16 позицій і задати, сказати, слухай, ти ще хочеш позичати? Змилуйся над собою і над мною. Тому такі хороші поради, дуже гарні аргументи, і які варто пам'ятати. Давайте ми перегорнемо сторіночку. Сторіночка номер 9. Поки ви перегортаєте, ми пам'ятаємо про ці ідеї, про які ми говорили. 9 сторінка. Там є таблички. Може, тут є бухгалтера, люди, які фінансово грамотні, і вони можуть хтось пояснити цю табличку. В нашому, може, вузькому колі є хтось здібний, хто пояснить. Що за таблички дві? В чому їх суть? Коротко, 30 секунд, щоб ми розібралися. Будь ласка. Ну, тут, в принципі, ж, наверное, так нам більш-менш зрозуміло. Да? Перший стовпчик – 1000 гривень, виплата відсотки 120. Да? Ну, це ми маємо пояснити? Чи... Да. Дивіться, да, 12% кожного... Відсних. Це виходить, що якщо порахувати 12 річних, це 120 гривень ділимо на 12 місяців, тоді ми
Знаємо, скільки кожен місяць ми, наприклад, будемо платити. Або за рік 120 гривень, да. Ідея така, якщо людина кожного року, дякую, все добре, якщо людина кожного року бере по 1000 гривень в когось під 12% річних, вона за 15 років скільки позичить? 15 тисяч. Але цих 15 тисяч під 12 річних ще набіжать 26%. Зрозуміли? 15 позичила, ще плюс 26% набігло, в півтора рази більше, і в кінцевому результаті треба віддати 41. Тобто, хто живе по принципу постійно брати, тому пройде потім нацять. А знизу табличка написана, якщо ж людина все ж таки надумиться, що треба почати повертати, то їй доведеться кожного року віддавати по скільки? Нижня табличка. По 6 тисяч. І їй треба буде 16 років. Тому ідея тут... Тому жити з ідеєю позичання, ні, це не та ідея, якою треба рухатися. Дивіться, я хочу зараз загадки позадавати. Ви не перегортайте, там у вас біблійні малюночки, а тут будуть загадки до вас. Загадки позадаю, а ви скажіть, про кого мова йде? Він міг позичити гроші для збудування ковчега. І міг схитрувати, знаючи, що всі його вкладення підуть куди? На дно. На дно. Ну, але... Він міг позичити матеріал для будівництва скинії. Але тоді опинився у залежності від людей. Щоб він... А мало бути так, що він навчив народ служити правдивому живому Богові. Він міг позичити для будівництва скинії. Про кого мова? Про Мойсея. Наступний персонаж. Він міг би позичити гроші, аби заплатити працівникам за ремонт храму. Проте він завбачливо зібрав гроші наперед і працівникам платив за потребою. Народ радів з цієї справи. Ні, не Давид і не Соломон. От загадки в нас є. Йоас. Йоаш. Добре, що є підказки. Йоаш, мова йде про Йоаша. Він міг би позичити гроші для відбудови храму, але це було поганим свідоцтвом для царя та інших народів. Бог послав необхідні гроші через царя, якому служив. Ну, Неємія теж підходить. Ну, в даному випадку мова йде про Ездру. Бо Ездра відбудовував що? Ездра відбудовував храм. Він міг би позичити гроші для відновлення мурів Єрусалима. Але завдяки його слухняності цареві той дав усе необхідне для будівництва. Мова йде про Неємію. Неємія – це стіни Єрусалима, Ездра – це храм. Він міг би позичити гроші для будівництва храму. Натомість він ціле своє життя збирав будівельні матеріали. Тепер Давид. Ми говорили про нього. Він міг би позичити гроші для купівлі гробниці для своєї покійної дружини. Правильно. І він міг би позичити гроші для свого служіння місіонерського. Міг би навіть просити людей, щоб вони підтримали його матеріально. Натомість сам працював. Тому є ось ці ідеї. Як загадки, можна пограти на групі. Буде всім цікаво. Давайте ми будемо рухатися далі. Ми перегортаємо сторіночка номер 11. Там є дуже гарний вислів Хадсона Тейлора. Зачитайте, будь ласка. Божа справа, яка виконується у Божий спосіб, не залишиться без Божої підтримки. Він може дати гроші і згодом, але йому зовсім не важко дати їх і завчасно. І він це залюбки робить. Гадсон Тейлор. Це правда? Досить часто люди будуть задавати запитання, скажи, а чому не можна? Аргументи. У мене запитання. Позичити на весілля. Це ж хороша справа. Хто як може це прокоментувати?
гарне зробити прикрасу таку шикарну, плаття дружині майбутній купити, запросити групу на бат з Молдови, ведучого, не знаю звідки там. От, ну, що ж, раз в житті. Хто може дати коментарі по цьому питанню? Не потрібно, не нужно молодой сім'ї брати, починати свою сімейну життя з кредитів. З рабства, да. Відгуляли гарне весілля, уявляєте, наступний день прокидаються і кажуть, ми з тобою ще 10 тисяч доларів винні за наше весілля. Оце старт, правда? Це точно. А позичати гроші на освіту, от каже чоловік, слухай, в мене син вивчиться, буде хірургом і все відробить. Хірургом? Ну так, да, гарні зарплати, кожна операція. Хто може прокоментувати це? От якби такий друг сказав. Ну, у нас була ситуація з моєю племінницею, і там вона поступала в Луцьк, в інститут, і вони там в районі живуть, тобто не було дуже фінансової спроможності, і там різні думки були теж, і мама моєї дружини, там, і ми своєю сім'єю так і молились за це, і говорили, щоб пробувати на безкоштовний, ну, на безкоштовне навчання. Винахідливість. І багато молилися за те, і вона молилася, племінниця моя, і, ну, вона поступила безкоштовно. Ми якось, але були дійсно, не просто це було зробити, тому що ми розуміли, що, ну, таке, реальність може бути трошки інша. Ну, але все ж таки вона поступила, да. Я не говорю, що так везде буде, у всіх ситуаціях. Ну, але якби я намагався би людині доводити, щоб вона більше надіялась цьому на Бога, шукала Божих шляхів. Не знаю, вчилась хорошо, ну, здавала іспити, там, не знаю, ще якось пробувала там. По-різному, да, але не приходила до того, щоб там піти позичити гроші, поїхати заплатити і собі там отримати запрошення на навчання. Я хочу рассказать тоже свидетельство, как часто бывает, родители определяют судьбу своих детей. И я знала одну молодую женщину, родители очень хотели, чтобы она была как раз доктором, и ее учили, одалживали, отдавали, учили. В результате она закончила, она для родителей была послушная, все, хорошо училась, закончила, пришла, положила родителям диплом, вы хотели? Нате вам диплом, а я буду жить совершенно другой жизнью. То есть она себе выбрала другую профессию. Угу. Вот, поэтому не всегда. И насчет свадьбы я тоже приведу свидетельство. Ну, то я еще была ребенком, на Кавказе мы жили по Туапсе. И я помню, была очень шумная там армяне, это, и была очень шумная свадьба, очень дорогая, очень много людей пригласили. Действительно, там в долги влезли, это советское время было, но большие были долги. А в результате через месяц эта невеста убежала с другим куда-то, уехала, бросила своего мужа. А родители остались и с той стороны, и с той отдавать долги. Вот вам. У меня пример тоже с обучением. Моя знакомая, жена моя, хотела поступить... Была знакомой тогда. Да, тогда была знакомой. Поступала в медицинский колледж на медика, но не поступила. Предлагали заплатить деньги, решили денег не платить, и финансовых возможностей не было, ну и, в принципе, понимали, что это неправильно. Решила поступить на прикладную математику в институт, в университет. Закончила университет с красным дипломом по прикладной математике. Да, в колледж не поступила. Зато вот так Бог повел по другому пути, и да, не пришлось Чудово. Платить. 5 секунд. У мене була з навчанням така ситуація, що я знайшов вуз, в якому хотів навчатися. Все мені подобалося, а грошей не було. А це платно. Там, ну, тільки єдина можливість, оплати і все. А грошей нема. Я на коліна кажу, Господь, ну, сам, ти сам знаєш все. Коротше, я йду поступати, і тільки я подав документи, мені зразу запропонували роботу. І я поки навчався, поки я там працював. Закінчилось навчання, закінчилось роботу. Слава Богу. Кожен з наших уроків, коли ми говоримо після того, що ми проговорили, ми ще будемо говорити, але після того, коли ми проговорили це, яке рішення хочеться ще раз проголосити?
жити без боргів. Друзі, хороша річ для того, щоб в кінці 11-ї сторінки ще раз написати дату і сказати: Господи, я це рішення підтверджую ще раз, що я готовий триматися цього рішення. Це рішення для мене є вкрай важливим. 11-та сторінка. Дивіться, ага. Ми домовилися, що під час обіду з крайні зліва столи займають бізнесмени або ті, хто хоче ними стати. Там є можливість поспілкуватися буде нам простим смертним. Добре. Отже, дату поставили, підпис підписали. Не для Авраама, не ще для когось, для себе. Да? Моє рішення, я рухаюся, моє рішення. Добре? 11-та сторінка. Всі підписали, гляньте, сусід один в одного, спитають. Молодець, підписав, слава Богу. Я не підписав, включений. Бачите, я навіть не включений. Ну, я не підписав, тут написано, що ми надалі з дружиною від сьогодні, тому... ну, треба поспілкуватись, напевно, якось, ага. Ну, там, в принципі, тут питань немає, може підписати, ми і так живемо цим принципом і так далі. Але хорошо. Все ж таки я приїду і розкажу їй. І... Добре. Ну, тоді олівцем, олівцем. Тоді дві підписи треба. Хорошо. Свою поставити, свою. Питання ж не в підписях, ви ж все розумієте. Друзі, давайте ми перегорнемо. Наш час підходить до завершення. Маємо декілька хвилин. У нас є біблійні історії. Сторінка номер 11. Сторінка номер 11. 12. У нас є біблійні історії. І там треба буквочки розставити. Ми позичали на їжу на сплату податків. Тепер нам довелося закласти своє помешкання та землю. Наших дітей продають у рабство, і ми нічим не можемо зарадити, бо не маємо за що їх викупити. Це про кого мова йде? Яка буквочка? Які є варіанти? Б. Б, да? В. Б. В. Слухайте. Похоже. Давайте тоді, так як є тексти з Біблії, які розписані, ми залишимо це на самостійне опрацювання вдома, добре? Ми прочитаємо, там є тексти, все написано, і ми просто підемо далі. Ми рухаємося далі і перегортаємо наступну сторінку. Поглиблений тест, сторінка номер 13. Сторінка номер 13, поглиблений текст, тест. Там є запитання по тому, де ми проходили. Його потрібно буде заповнити і проставити галочки. Просто вибрати і проставити галочки. Ми зараз це вже не будемо робити, це буде на самостійне опрацювання. І остання сторінка, номер 14. Сторінка номер 14 із студентського зошита. Дивіться, потрібно буде підібрати найкращу відповідь, яка підходить з переліку 16 на одну із цих позицій. Позика на освіту. Вашого друга щойно прийняли у християнський гуманітарний коледж. Йому запропонували кредит на освіту під низький відсоток. І тепер він питає вашої думки про цю позику. Який із цих 16 варіантів сюди найкраще підходить? Четвертий. Що там? Позичання чи свідчення не... Ні, так? Да,
Так. Необґрунтованої. Це свідчення необґрунтованого впевненості в майбутнє. Немає. Добре. Можна ще якісь варіанти підібрати, вони також можуть підійти. 13-й теж. Тут же ще написано, прийняли в християнський коледж. Типа і тут запропонували кредит якось такий. Будь ласка. Ну тут я якби зауважив, що прийняли в християнський гуманітарний коледж. І вже його прийняли в християнський коледж, і йому вже пропонують позику. Ну то есть так якось коледж. Коледж вже його так, да, ну, на, по, його богослов'я ламає цього християнина молодого. Ну і тут от Божа репутація, теж особиста віра, да, тобто там навпаки коледж має виховувати особисту віру і декілька... Божу репутацію, що Бог попіклується. Ответ бросает от коледжа неправильно вчити. Да. Ні, ну це ж... Ну, може бути, дивіться, потрібно сплачувати за сесії в коледжі, а запропонували кредит на освіту десь, можливо, хтось зі сторони. Може бути така ідея. Ну, але... Будь ласка. Ага, хороша ідея, коли церква, вона бере наших членів церкви на оплату. Підемо далі. Дякую. Позика на нове обладнання. Ваш сусід отримав величезне замовлення з будівництва, але для виконання робіт йому потрібно позичити гроші для придбання нового обладнання. Коли замовлення буде виконане, він зможе виплатити кредит. Це до наших бізнесменів питання. Позика на придбання машини. Вашому старшому братові трапилась неймовірно вигодна пропозиція на новий автомобіль. Його місячний дохід є цілком достатнім для щомісячних виплат, а через рік він зможе продати це авто дорожче, ніж заплатить зараз за умови пропозиції. Бери зараз і вже, бо будеш дешевше. Яку пропозицію йому треба сказати? Із цих 16. Чи у вас свідоцтво? Да, я хотіла... Будь ласка. Я просто хотіла себе розказати. Мені необхідним був автомобіль уже. Я чувствовала, що дуже тяжело на ногах. І я молилась. Я розуміла, у мене опыта нету. Якщо я куплю новий, я його уб'ю. Поэтому я собирала потихонечку, думала, ну, купити какой-то хоть старенький. Ну, і таким образом Господь ответил, послал именно то, что надо было мне. И... Когда мы молимся и открываем свои желания пред Богом, Господь обязательно усмотрит. Поэтому я бы посоветовала, не обязательно, если у тебя нет опыта, покупать сразу новый. Потому что я... На старому навчитися, щоб новий довше їздив. Нет, купить, если есть средства на новый, конечно, хорошо купить новый. Но если нет, то можно купить что-то по своим средствам. Хорошо. Добре, дякую. Такая буквально свежая ситуация. Хороший брат... Работает таксистом, решил, такси ездит, ну, уже машина, как бы, он хотел его по доверенности, но уже он выплатил тому владельцу. И говорит, я сейчас возьму, одолжу деньги, куплю новый автомобиль, а этот человек, хороший мой друг, но сейчас, чтобы он не потерял там субсидии и все, я продам этот автомобиль с начала января. Берет он... одалживает, покупает автомобиль, и буквально через 3 дня его друг, которому нет еще 50, умирает. И получается, что он купил автомобиль в надежде, что он продаст этот тот и погасит, а теперь тот он не может продать. И вообще вариант такой, что, возможно, его вообще заберут родственники, потому что, может, заберут, может, не заберут. Но вот такая ситуация, вот... Хорошо. І останнє. У сім'ї місіонера трапилась серйозна хвороба. На лікування треба кошти. Яка порада? Я вже передивився. Ну, 14-15. Можливо, так. Позичання ослаблює особисту віру. Тут. І позичання закриває можливості отримати допомогу від інших. Да. Ну, це в нашій реальності, коли в церквах, да, хтось хворий, чи серед місіонерів, то церкви, в принципі, долучаються до цього. І
Бог дає допомогу. Нас один брат зачастую дуже сильно травмувався, і коли я питав його пастора, кажу, розкажи, а що зараз? А він каже, ми зараз з церквою працюємо, він реабілітацію проходить, і каже, ми маємо зараз ресурси на певний там місячний, там, чи скільки там більше часу. А каже, коли він повернеться, пройде реабілітацію ту, і каже, ми будемо далі працювати. Тобто церква задіяна в цьому процесі, вони шукають різні можливості і виходи. У нас теж, примір, парень начал слепнуть на один глаз, собрали деньги, поехал в Израиль, вылечили глаз. Да, нет, не вылечили, вру, а заменили глаз. Он начал на мозг проявляться. В общем, вылечили мозг, глаз заменили на искусственный. Через время начал второй глаз слепнуть. А парень, там молодой, лет 25 где-то было, то с миру по нитке там организовывали в центре города мероприятия, там евангелизации, сбор средств, и всякие, все там женщины делали прически, маникюры, все собранное отдавалось ему на лечение глаза. Но он сейчас, слава Богу, съездил в Израиль, то глаз сейчас видит. Чудово. Отож, ми проговорили тему, яка називається «Принципи непозичання». Да? Принципи, як уникати боргів, щоб не позичати. Дуже важлива тема, актуальна. Ми говорили, що 80-90% українців, вони потерпають постійно в цих речах. Це те, що варто ще раз проникнутись, передати, ділитися і говорити. Тому нехай Бог нас в цьому благословить. Давайте ми помолимось і будемо рухатись далі. Брат Олександр, помоліться, будь ласка. Отец, во имя Иисуса, я благодарю Тебя за то, что Ты сейчас напомнил такие простые и понятные истины, которые многие из нас знают, но почему-то по-человечески, по-мирски часто мы нарушали этот принцип. Помоги нам, Господь, не брать никогда в долг, и помоги нам, Господь, жить так, чтобы мы могли, как написано в Твоем Святом Писании, уделить нуждающимся. И да прославится Твое Святое Имя во всем этом, наш Бог, во имя Иисуса. Аминь. Аминь. Дякуем всем за гарне спілкування.